Виноградівщина на межі екологічної катастрофи. Вже півроку жителям 39 сіл району нема куди подіти побутові відходи. Через відсутність сміттєзвалища люди змушені зберігати відходи вдома. Дехто вивозить сміття у ліс, дехто просто залишає на вулиці неподалік власних будинків. Через що узбіччя та водойми майже у всіх населених пунктах вкриті сміттям. Тут, як бачимо, і пластик, і скло, і навіть метал. Де ближче доїхати, де ближче викинути. Люди викидують. На жаль, АВЕО відказалося від ціл забирати мусор. І тепер трохи стражають усі, кажуть, узбіччя лісових масивів. На превеликий жаль, заходять ближайші села ввечері і встають, і раз-два висипають мусор і їдуть. З днем ми тут переважно зупиняємо і штрафуємо. Кажемо, бо це переважно такий мусор, що можуть вони й вдома його запалити, позбутися. Спочатку влада району рятувала ситуацію як могла. Організували вивіз сміття на міське сміттєзвалище. Однак кількість відходів з району у 3 рази перевищувала кількість відходів з Виноградова. У результаті чого міський сміттєвий полігон дуже швидко переповнився. Після чого домовилися про вивезення побутових відходів на комунальний полігон Мукачева. Однак і це тривало недовго. Адже там почали бити на сполох з вимогою заборонити приймання твердих побутових відходів з інших районів. Виноградівська районна рада не могла залишатися осторонь цих питань, і кілька років тому нами було здійснено певні заходи і виділено земельну ділянку під облаштування цього полігону. Але відповідними органами державної влади так і не забезпечено вільний доступ до цього місця, до цієї земельної ділянки, відповідно, на сьогоднішній день неможливо там розпочати будівництво і завозити тверді побутові відходи від мешканців Виноградівщини. Досить неприємна ситуація, але адже вже не перший місяць у цьому напрямку відповідними органами та службами в цьому напрямку практично не зроблено жодного кроку. Час іде, сміттєва проблема не тільки не вирішується, а стає справжнім екологічним лихом, каже депутат Виноградівської районної ради Іван Костак. Аби зрушити з мертвої точки одне з найбільш болючих питань району, чиновник підняв його на засіданні за участі голови Виноградівської РДА. Однак, за його словами, чіткої відповіді від держпосадовця, коли ж проблему почнуть вирішувати і яким чином це планують зробити, не отримав. Коли постає питання сміття, чомусь винуваті районних депутатів, а от на такі зустрічі з сільськими головами їх не запрошують. Тобто в односторонньому порядку людей, які до того мають відношення 1%, яким прикривається той сміттєзбирач, тобто АВ Виноградів, що ми як співвласники маємо нести відповідальність. Я хотів сьогодні бути присутній на цьому, але я бачив, що я був небажаний гість. Мене просили, наприклад, деякі сільські голови, щоб я покинув зал, бо це їхня зустріч. Я бачу, що після прочитання ними смс-повідомлення на їхні телефони, хто їм писав, то можна лише здогадатися. Але просто відношення от, у вирішенні такої проблеми трошки неправильне, тому що мають бути задіяні всі члени влади, які мають можливість впливати на цей процес. Голова Виноградівської РДА каже, питання відходів у районі стоїть уже близько 10 років. Каменем спотикання через спротив людей тут завжди ставала земельна ділянка під сміттєвий полігон. Вирішити його й досі не вдається. Але важко говорити із селами, з громадами, із звичайними жителями, які не мають фаху освіту, не можуть багато чого оцінити, однак тим не менше мають право на те, аби мати хорошу якість життя, в принципі, аби і, зокрема, не мати якоїсь небезпеки. Тобто сільські голови заявляють про те, що вони за вирішення цього питання, однак воно впирається у погодження громад, яке вимагає законодавство України. Справа в тому, що раніше попередня влада, попереднє керівництво районної ради хотіли через коліно ламати громади, тобто у вирішенні цієї проблеми із тобто насильно взяли від села, правда, ділянка за межами території села, але вона є земля сільської ради Боржавська.
значить, вилучили із 100 гектарів 15 гектарів землі під будівництво сміттєвого полігону. Люди повстали, значить, люди не одного села, люди до навколишніх сіл повстали, тому що говорилося про одне, що буде якийсь переробний завод, а насправді то сміттємогильник, який, в який хотіли звозити сміття з цілого району. Відкривати сміттєвий полігон на власній території, куди будуть звозити відходи з усіх куточків району, громада кожного села й досі відмовляється, щоб не стати заручниками постійного смороду та бруду, які йтимуть з полігону. У свою чергу місцеві жителі додають, роками чекають обіцяного сміттєпереробного комплексу. Цю проблему треба вирішувати, а от вирішувати в яким чином? Будь-яка громада, от сьогодні піднімалося це питання, сільські голови казали, якщо йде мова про будівництво заводу з переробки сміття, будь-яка громада готова надати місце. Але не сміттєзвалище. Поки не стоїть завод, ні про яке звоження сміття не може бути й мови. Ну, а завод коштує, наскільки я зрозумів, сьогодні було озвучено 28 мільйонів. Коштів нема, європейці готові нам десь навіть допомогти ті кошти шукати, але за участі нашого співфінансування. Ну, але чи можна надавати йому, наприклад, можливість вірити, сумніваюся. Тому що такі подібні питання вже піднімалися декілька десятків років назад. Люди кажуть, якщо влада району і надалі ігноруватиме потреби людей, звертатимуться до президента з вимогою зняти з посади керівника Виноградівської РДА, за діяльності якого не просто не вирішуються проблеми району, а переростають у загрозу для життя місцевих мешканців.